Веселий день, весела новина. Благословляють батько і мати, донечко і сина. Діти на коліна стають перед вами і прощення просять у тата й у мами. Прошу зробити крок на зустріч до своїх батьків, дорогі діти. Вклонитися їм низесенько і покірнесенько. За те, що вас породили, за те, що вас зростили, за те, що косу ніжно чесали, а за те, що колоскову добру співали. Дорогі батьки, сьогодні діти стоять на весільному погості. Ще в народному письмі сказано: залишить чоловік батька і матір свою, притулиться він до дружини, і стануть вони одним цілим. Ось так і сьогодні ваші діти, і ви маєте щастя від Бога бачити їх у парі. Якою ж невимовною була радість батьків, коли їхні діти почепилися солодкими поцілунками на червоних гронах калини, погубилися у русанистих травах і у парі дійшли до сьогоднішнього дня. І сьогодні сам Господь Бог велів їм стати на рушник і стати одною долею навіки. Тож, дорогі батьки, якщо ваші діти колись вам завинили, чи словом, чи думкою зневажали, простіть їм, простіть усе. І щиро прошу вас, благословіть своїм батьківським благословенням. Прошу поблагословити своїх дітей по першому разу. Хай Бог простить і благословить. Дорогі родичі, сьогодні молодята у цій весільній хаті є присутні найдорожчі вам люди, батьки, а ще більш найдорожчі і найбільш поважні – це є ваші бабусі і дідусі. Це ті, хто дав життя вашим батькам, а батьки вже дали життя вам. І їхні серця безумовно б'ються з особливим прискоренням і трепетом. Вони радіють сьогодні, що дожили тієї днини, коли мають щастя від Бога вінувати своїх онуків. А це не кожному дано. Тож прошу вклонитися низесенько своїм бабусям і дідусям за те, що вони вас доглядали, виховували, боронили від усяких негараздів. І сьогодні разом з батьками благословляють вас на добре подружнє життя. Дорогі бабусі і дідусі, щиро дякую вам за те, що дали життя батькам. І сьогодні ви просите у Господа Бога благословіння своїм онукам. Тож прошу простити їм усе, забути їхні образи і від щирого серця благословити на добру долю, на щасливе подружнє життя. Прошу поблагословити молодят по другому разу. Хай Бог простить і благословить. Три молодят. Сьогодні у цій святковій весільній хаті, окрім батьків, бабусь і дідусів, зібралася ваша родина. Близька і далека. Ваші друзі, ваші подруги, ті, з ким ви проводили роки дитинства, ті, хто давав вам добру пораду, ті, хто допомагав вам іти по житті. Тож вклоніться їм низесенько за їхні добрі діла, за їхні чуйні серця. А вас, дорогі друзі, дорогі сусіди, я прошу у цей день забути сьогодні всі образи, може, коли словом зневажали, може, коли думкою ображали, забути усе, простити і благословити. Благословити молоду пару на щасливе, добре сімейне життя. Прошу, хай Бог простить і благословить. Молодята, ви отримали сьогодні найцінніший скарб. Це є благословення своїх.